Вітаю всіх! Сьогодні ми будемо робити ось таку патріотичну брошку. Вигляд брошки буде залежати від вашої фантазії. Для цього вам знадобляться бісеринки жовто-синіх кольорів. Також потрібно буде вам пайетки. Може вам знадобляться кабушони. Все буде залежати від вашої фантазії. Також вам знадобляться нитки, голка для бисеру, фетр, та застібка. Можна ще використати ось такі стразові ланцюжки. Беремо фетр синього кольору, шаблон і обкреслюємо наш шаблон. Вирізаємо. Тепер беремо жовтий фетр, обкреслюємо нижню частину нашого сердечка. І також вирізаємо. Тепер ми пришиємо по краю, щоб у нас жовтий фетр нікуди не подівся в процесі роботи. І тепер ми можемо починати пришивати бісеринки, карбушони згідно вашої фантазії. Тепер ми пришиємо ланцюжок з жовтими стразами по контуру. Тепер будемо пришивати ланцюжок з синіми стразами. Тепер заповнюємо нижню частину жовту
Я хочу зараз наклеїти капюшони. І далі буду робити ось такі квіточки. І так на голку набираємо одну бусину білу. Набираємо одну золотисту пайетку, одну бісеринку, одну жовту пайетку і одну бісеринку. Вколюємо до центру. Знову набираємо одну золотисту пайетку, одну бісеринку, одну жовту пайетку і одну бісеринку. І так робимо три квітки.
Далі проміжки заповнюємо бісером. Пришиваємо бісер в хаотичному порядку. Тепер будемо заповнювати синю площу. Для цього ми набираємо одну синю бісеринку, одну синю пайетку, одну голубу бісеринку, одну синю пайетку і одну синю бусинку. І так хаотично будемо заповнювати всю площу. Після того, як ми заповнили бісером, беремо картон, обводимо шаблон по краях, відступаємо 2 мм, таким чином зменшуємо на 2 мм. Вирізаємо і тепер приклеюємо. Тепер можна взяти шкіру, але шкіри у мене не знайшлося. Я знайшла дермантин. І зробимо зворотню сторону нашої брошки. Беремо шаблончик, обводимо. Та вирізаємо. Thank you.
Робимо надрізи. Вставляємо булавку. І приклеюємо. Після цього оздобимо краї нашої брошки бісером. Для цього проколюємо фетр і ховаємо наш вузлик. Набираємо одну бісеринку. Проколюємо через дві основи. І протягаємо голку в бісеринку. Знову набираємо бісеринку. Проколюємо через дві основи і знову протягаємо в бісеринку. І так будемо обшивати по краях. Ось наша брошка готова. Бажаю вам творчих успіхів та натхнення. До зустрічі!